Будувала кар'єру в Росії, так, так. А тепер патріотку граєш, Вали назад, і Україна винна, і Росія. У мене завжди от було таке, що треба там досягнути успіху. <звук> Коли мені треба було зібрати гроші на біонічний протест, давай порахуємо. Наскільки мені побачень за гроші, треба сходити, щоб закрити цей протест. Є така проблема, що чоловіки. Чомусь бояться мене. Ти готова покласти душу за те, щоб перемогла Україна. Навіть готова піти воювати. Які тобі подобаються чоловіки? Подобається мені Андрій Лозан. Нормальний вас. Я би переспала. Ти знімалась голою. Угу. Там голі груди. Ну так. Да. Ну що, друзі, всім привіт. З вами Волошин Олександр, подкаст Формула Волошина. І сьогодні у нас в гостях журналіст. Получається, получается, автор авторту каналу Роміна. Там. Там уже у нас сколько? майже півтора мільйони. Ма ну, майже півтора мільйони. Блогер. Раміна. Раміна Есхакзай – відома українська журналістка, авторка каналу Раміна, аудиторія якого сягає майже півтора мільйони підписників. Одна з перших, хто почав їздити у гарячі точки та показувати справжнє життя на нулі. Воєнні поїздки обходяться журналістці у 100 тисяч гривень, а відео збирають мільйони переглядів. Брала участь в українських шоу Панянка-селянка та Холостяк, де в останньому дійшла до фіналу. Брала інтерв'ю у таких відомих людей, як першого президента України Леоніда Кравчука, Кирила Буданова. Олега Гороховського, Сергія Притули і так далі. Скажи мені нічого, я коли спитав, як тебе представити, ти сказала, що блогер не представляє. Тому що я вважаю, що треба представляти коротко, тому що коли от це починають, що Хакзай, екс, там, екс, екс, екс mm. журналіст, блогер, інфлюенсер, mm. не знаю там, фотомодель. Це знаєш, сидиш, чекаєш, поки це все, все список озвучить, то вже люди вийдуть на Але цьому я етапі. Три тільки три пунктика всього лишився. Ну, хорошо. Ти блогер чи ні? Ну так, youtube блогер Це mm -hmm. важливо, тому що інстаграм я веду не дуже. Mm -hmm. і, ну, не Тікток, ти не Тіктокер. Ні? ні, не Тіктокер. Ну, я тебе в Тіктокі бачив. Ну, тому що люди вирізають відео з моїх інтерв'ю. Я знаю. Інтерв я знаю. Так, <реш> але <реш> ж ти не бачив, мене танцюючи. Чи ну, ми ну... з тобою зустрічалися десь тиждень тому, і, типу, так відверто поспілкувалися і дійшли до висновку. Там, не знаю, тише його зберігла, це висновку. Чи ні, ну, На той момент це було, що ти достатньо часто а, в якихось там проявах своїх в мережі ведеш себе не так, як ти б насправді хотіла вести через те, що ти боїшся якогось, типу, ну, аля кенсел, як назив... не, не, булінгу. так? Да? Коротше, що тебе будуть піздити. Да. І ти сказала, типу, потім записала мені аудіо і сказала, що в тебе на подкасті буду казати все, що думаю. Так. Ми зберігаємо цю історію. Ми зберігаємо цю історію. Так я буду казати те, що думаю, тому що я вже втомилася, якщо чесно, це лавірувать, лавірить угу. в та в потоці, коли кожен знайде до чого докопатися. Тому угу. мені здається, що мене і хейтять. хейтали. Через те, що я намагалася отак між крапельок, якось На У стульчиках у сидіти. Да, да? да. mm -hmm. Але зараз лише yeah. десь один відсоток негативних коментарів. Якщо з тисячі я знайду 10, то ну, це буде. Це, це ти про свій канал. Я про свій канал. А тік якщо взяти? Ти читала там комент? Ну я... так, Давай так, там про всіх говно несеться. Абсолют. Абсолютно, теж про, про всіх. кожного, да. але там не один відсоток. Да, ну, типу, не там. Один. Ні. Ну, коротше. Там 9 з 10 негативних, так, 9 як, 10. так як і про мене. Uh -huh. І про 90% зараз шоу-бізнесу і блогерства. Тому ти не одна така. Просто люди зараз, люди зараз неймовірно токсичні. Дуже сильно по відношенню до людей, які е, знаходяться ну, от в медіасфері, і для них ці люди мають б, віддавати все, щоб була, блядь. Ну, щоб скоріше була перемога, ну, умовно. А вони при цьому. Все не готові давати. Ну ти ж не знаєш про це. Знаю, Давай не зна, ну, Не про всіх, але знаю про більшість людей, коли ти з ними зустрічаєшся в обличчя в обличчя і кажеш, Окей, ти пишеш мені на бахмут. Я так. зустрічався з такою людиною. І е, ти, коли пишеш це, ти сам воюєш чи ти що ти займаєшся? Він каже, ні, не воюю, я допомагаю. Кажу: покажи просто, чим ти допомагаєш. Він не зміг показати, чим він допомагає. А я зміг показати, скільки і чим я допоміг. І ось в чому різниця. Розумієш? Типу, що на мене пиздять, а по факту пиздять ті, які нічого самі не роблять. І те саме відбувається з тобою. Якщо ти пиздидеш просто з кожною людиною поспілкуєшся, яка на тебе пиздять, вірогідніше всього, вона це робить тільки для того, щоб підвищити свою самооцінку. Все. Скоріше за все так. І це повне нерозуміння ситуації, коли пишуть, що можна піаритись на війні, коли починають писати коментарі, в яких люди взагалі некомпетентні, не знають, як відбувається робота журналіста. Але, скоріше за все, це все через неосвіченість і через погану інформаційну політику в нашій державі, оскільки Ти все намагаєшся виправдати, оскільки... Не оскільки неправда людей, оскільки... Ну, не токсики щас. Я вважаю, що якщо людям пояснювати, проводити бесіди, то вони будуть більш спокійними. Ні. Ну, от, наприклад, давай так, якщо починають перекривати а дорогу, ти реально так думаєш, що говориш. Бо я, чесно. бо я теж з тобою сьогодні говорю, і я тобі пообіцяв, що я теж буду максимально відвертним. І я вважаю, що 80% людей в нашій країні токсики, які самі це розуміють. Які самі це розуміють, і коли навіть це чують. І розуміють, типу, що вони нічого з цим не можуть зробити, бо це їх іскрені бажання. Треба якось виливати це говно, розумієш? І тобто, я це важ... пасивна агресія? Так, да, ну, умовно. Ну, Тут погоджуюся, так. У мене також буває пасивна агресія. Ну, так. Да, особливо, Просто... коли три ночі не спиш А ти не вивалюєшся на когось, на людей. Вивалюю, на близьких, можу вивалити. Угу. Можу нагрубити комусь, хто телефонує. Краще робити тоді на блогері в інтернеті близьких. Тому я дивимось, можемо плавно перейти до того, що мало це люди, що нас засираєте. Засирайте краще нас, ніж своїх близьких. Звісно, же гавна на вентилятор. Дому. Так. Почнемо з жорсткого чи, не, чи на, на потома став. Да, ти як хочеш, давай, що там у тебе. Жорсткого? Жорстко. Жорсткого, жорстко, ну. Ага. Дивись, я був нещодавно в бані. Угу. Зі своїм товаришем, от він займається коротше, там, дуже багатьох артистів, скажімо так, причасних до їх успіхів, там, цифр в інтернеті, прослухування, ті, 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 ті. І Він запитав, типу, я сказав, що в мене буде подкаст, бо я зараз готуюся, після бані, якраз буду, типу, пса, І Він запитав. А це правда? І прямо от він запитав з повним серйозом. Я такого не чув. І мені цікаво. Але потім я ще спитав одну людини, е, типу, яка коротше близько е, шоу-бізнесу, скажімо так. І я спитав: це може бути правдою? Вона каже, що навряд чи. І мені стало тупо цікаво. Е, він мене спитав: а правда, що раміна колись була в Ескорті? А він що, зі мною там був? Ні, але ну, це були слухи. Ну, явно, що він десь почув. Де він це міг почути? І чому? Я не знаю. Ну, якщо людина розпространяє такі слухи, значить, він або сам брав в цьому участь. Або замовляв, можеш показати мені обличчя цієї людини, я тобі скажу, бачила я його я раз тобі. в житті чи ні. Я тобі можу показати, але я думаю, що він просто почув якісь слухи, розумієш? І я із цього хочу спитати, як ти думаєш, від чого, з якого хіба такі слухи? Ну, тобто, про багатьох гарних дівчат говорять, що вони е, ну, папі, типу, що вони ескортниці. Я про це я це чув неодноразово. А, і я це питання можу задати напевне всьому шоу бізнесу. Ну, глобально, це. Історія, яка є, але мені цікаво просто від тебе почути, як ти думаєш? Давай є? зателефонуємо цій людині запитаємо, чому він так думає. Давай. <гум> але потім ми змінимо голос просто в цьому подкасті. Давай. Хорошо? Альо, брат, значить, дивись, я зараз хочу, щоб ти максимально змінив голос. <гум> Зміни тембр голосу, будь ласка. Тут без ім'ян, поняв, без нічого, ніхто не буде розуміти, з ким я спілкуюся, але ми з тобою в бані були, пам'ятаєш? Голос змінив. Ти Ти впізнаєш по голосу хто це ще? ні? І ти запитавши, ти сказав, що я чув слухи, що раміна була в Я Спитаю на це правда чи ні? Пом'єш ти спитав мене? Окей, звідки ти чув ці слухи? А хто? Які люди? Ти можеш памінати названня? Або ім'я назвати не фамілію, а ім'я якесь. Хто ж таке розжив, я не пам'ятаю. Згадуйте. Хочемо докопатись до істини, поняв, хто розпускає ці слухи. Та це було давно. Коли? Коли я була в відносинах зі своїм нареченим Євгеном? Коли Раміна була в відносинах зі своїм нареченим Євгеном? Я не знаю. Ладно, брат, дякую, давай. Я пам'ятаю, це було важко, це було після інтересу на ринку. Ага, Понял, брат, спасибо. Давай. І що тобі щось це дало? <гум> я просто хотіла подивитися, як розпостраняються слухи. Тобто, на інтерв'ю Сережи Надінка я була зі своїм нареченим. Угу. Тобто, я виходить. Ну, ще й виходить, да. так. Да. Угу. А Що ти можеш сказати? Можна ти відповідь на це? <гум> а що тобі сказати? На цей слух просто закрити його. Я вперше чую такий слух. вперше чуєш? Угу. Серйозно? Так. Да. Ну, хорошо, зараз, от От я те запитав, що, як ну, це не було такого і близько? Ні, не було. Хорошо. А, як ти ставишся до дівчат, які в цій сфері працюють? Я... Твоє особисте да? вважаю, що якщо у дівчини немає чоловіка, якщо немає. Е Хлопця, і якщо вона хоче таким чином заробляти гроші, то вона має на це право. Оскільки не всі хочуть мати стосунки, не всі готові вкладатися емоційно. Mm -hmm. а, і мені інколи образливо за дівчат а, через те, що вони. Сподіваються, що їх люблять, планують з ними стосунки, а насправді від них хочуть лише сексу. І мені здається, що для того, щоб зекономити емоційне здоров'я, mm -hmm. треба сказати: слухай, дівчино, ти мені подобаєшся, ти гарна, але я просто хочу тебе трахнуть. Mm -hmm. Готова за гроші зробити це зі мною, uh -huh. чи будемо грати в любов. Uh -huh. Я тобі буду дарувати квіти, буду заїжджати за тобою, казати, яка ти чарівна, що ти no, найкраща це дівчина, ж яку дуже я зустрічав. В лоб, Таку ідею продавати. Зато no, це правда. Скільки no, наївних tico... дівчат думає, <с що. Конверсія дуже впадена. Скільки наївних дівчат думає про те, що чоловік їм каже правду. І Це дійсно може бути правда. Але. Багато чоловіків у нас тобто просто. Ти маєш на увазі чоловіків, які, Сорі, що перебив, будь ласка, я хочу одразу уточнити: ти маєш на увазі чоловіків, які, типу, от з дівчиною там, скажімо так, мутять Так. і обіцяють, і типа дають їй зрозуміти, що вони не просто там займаються сексом. Чи є... просто, є... якщо вони Дивись. займаються сексом, і чоловік нічого не каже. Є що Є ти маєш варіанти на увазі? одружених чоловіків. Я пам'ятаю, коли мені було десь 20 років. То постійно якісь дорослі чоловіки казали, що я така гарна, що вони хочуть мати зі мною стосунки, угу. при цьому маючи дружину і дітей. Ну да, так, <паспіліст> ми зараз не кажемо про нормальні стосунки між хлопцем та дівчиною, і також не кажемо про ті стосунки, коли люди домовилися. Наприклад, кажемо, що ти мені подобаєшся, ти мені теж подобаєшся. Я не готовий на серйозні стосунки, давай займатися сексом. Mm -hmm. Тобі ок, дівчина ок, мені теж ок. Mm -hmm. А коли оце, коротше, просто юзані дівчини, я не кажу, я також юзані чоловіка і його грошей, то мені здається, краще скористатися послугами дівчини з ескорту. Дорого, Руміна. Ти ж розумієш, Чому що... дорого. Ну, допустимо, де у людини, ну, наприклад, хлопець, так? Да? Так. Гарно виглядає. І він розуміє, що привертає увагу, ну, типу, гарних дівчат. А, але при цьому не хоче будувати стосунків. Я зараз якщо не себе описую. Я розумію, і... Кого мене? А грошей в нього немає. Ну, не думає. Є ж хлопці, які гарні привертають увагу, а грошей особи немає. І, типу, визвати йому ескортницю, викликати ескортницю того рівня е, дівчат, які йому подобаються, буде коштувати там, півтори тисячі доларів за, ну, там, за ніч, умовно. А в нього таких грошей нема. Що йому робити? Працювати. Працювати на те, щоб заробити, так? Да? Ну, якщо мета зайнятися сексом з гарною дівчиною, яку він не може звабити, може звабити. Може, ну так хай зваблює. А, а тільки в цьому випадку, наприклад, йому ну, він, ну, він не скаже про те, що це секс там на тиждень або на місяць, то він козёл чи ні? Козёл. Так, друзі, в мене в руках знаходиться одна тисяча доларів. На каналі зараз трошки менше 200 тисяч підписників. Я пропоную вам, скажімо так, бартерні умови. Ви прямо зараз підписуєтесь на канал і ставите плюсик в коментарях, що ви підписалися. Я розіграю цю суму між вами, тобто подарю. По 100 доларів і це буде 10 переможців. Ваша задача дуже проста. Просто підписатися, поставити плюсик в скобочках, оставте нік вашого інстаграму, щоб ми могли з вами зв'язатись, і натиснути дзвіночок. Це також будемо перевіряти. На початку 2021 року разом з Собчак, Дудьом Раміна була номінована на звання Інтер'єр року 2020 в церемонії. Третьої російської премії в області веб-індустрії. Тобто, це було за рік до повномасштабного втрат. Так, так. Диви, Для людей, які тебе не знають, є ж такі ж люди, може так. Бути. виглядає так, начебто ти будувала кар'єру в Росії. Ти будувала її там? Чи, це? чи яким чином ти опинилась в номінації? Це премія якась дуже відома в Росії, куди подають відомих людей хтось. Я не знаю хто. І на той рік мене подали на номінацію. І виграв, здається, Дуч, чи Гардієва хтось, чи Собчак. Я не знаю, хто виграв. А, типу питання про Ну тобто, не я себе на ту премію не подавала. Взяла Але... мій канал і подали. Але типу, якщо проговоримо про. Тому що дивись, є можна зачитувати, зачитувати тобі жорстокі коментарі? Такі так, жорстокі так. з Давай. Е, Ти дура проросійська, яка жила собі хорошо в Росії, а тепер патріотку граєш вали назад. Тобто є люди, які думають саме так. Я тобі скажу, тому що люди мене не знають. Вони читають заголовки в якісь клікабельні заголовки і не вникають в суть. І через те, що у нас. Не знаю на щастя чи на жаль більшість журналістів медіа заробляє за рахунок реклами переходів на сайти, то їм потрібно робити ці клікальні заголовки. Клікбейтні, Клікбейтні так м -м. заголовки е, і тому таке відбувається. Люди дивляться, думають от каза, блін, перевдягнулася, ти ж була в Росії? Перевзулася. Я була, я працювала, працювала, але я людина, яка може змінювати свою думку. Як ти взагалі сприймала? На той час те, що, типу, ну, ми воюємо, а ти в Росії. 2014 рік я беру участь в проєкті Холостяк. Тобто починається війна, я з'являюся вперше в масштабному проєкті Холостяк. В мене там свої психологічні зміни, тому що. На проєкті я була досить, досить таки щирою. Потім, коли побачила цей весь монтаж, там мене показали не зовсім з тієї сторони, якою я є насправді. і в мене… О, ви, ласка, я не дивився. Куди ти тишка? В колисяк я до тройки. Дійшла, ти дійшла до тройки. Да, я угу. там просиділа два місяці угу. в ізоляції. І тобто я виходжу, виходжу якраз от почалася війна, а я сиділа на проєкті Холостяк. Угу. Тоді були ці всі зйомки. Угу. І в мене це була внутрішня трансформація, психологічні зміни, тому що я до проєкту Холостяк я думала, що зі мною все норм. Угу. Після того, як з'явився на екрані проєкт Холостяк, виявилося, що я і нерозумна, і несимпатична, і взагалі неправильно живу. Це ти, це ти так почала себе сприймати? Так, тому що почали писати негативні коментарі, що і я тупа, звичайно, тому що я ж знала, як відбувається насправді. В чому проблема інтернету? В тому, що людина може тобі щось написати, а ти, коли відповідаєш, тобі або не відповідають, або починається срать. Срачку. Тобто, якщо б людина в житті підійшла і сказала щось, то. Верніше якби... всього вона цього не сказала. Ну, а якби сказала, я би сказала, чому ти так думаєш? Давай розберемо. І тоді б не було цього конфлікту. А так виходить, що треба е, або не читати ці коментарі, або. Я не знаю. Коротше, неважливо. Коли почалася війна, я була в проєкті Холостяк, у мене тоді все це тільки закручувалося, все це медійне життя. Е, в мене родина була. Е, як це правильно сказати, е, орієнтувалася на Росію. Ми О, да? спочатку дивилися приветствує Путіна. Вітання з новим роком. В 14-му. Та ні, в дитинстві. А. В якому 14-му? думав, типу, вони вже напевно дивилися, що Путін. Ні, в дитинстві. <рес> тобто плюс. вважалося, це що. Половина населення. Дивіться. Да, Вважалося, що Росія е, велика страна, от там все краще. Там. Типу гарне управління, uh -huh. і е, в мене завжди от було таке, що треба там досягнути успіху для того, щоб тут мене прийняли. І сукупність оцих всіх факторів, коли е, пішла на проєкт, потім отримала негативний фідбек, потім не змогла реалізувати себе тут, по цим всім кастингам тинялась, не виходило. На шоу різні? Та на різні шоу, на телеведучих, на фабрику зірок, на караоке на майдані коротше, на всі. І я для себе от прийняла рішення, я так образилася, що от я вам ще покажу, що я поїду в чужу країну, досягну там успіху угу. і подивитися. Ну, якби і ти було... не думала про те, що ти? Не пов... думала. Угу. Взагалі не думала. Я думала, що. Е я ж ще в Росії навчалася і там дивилася їх телебачення. І якби мене спитали, що трапилося, я би сказала, що е, і Україна винна, і Росія, тому що в нас е, Попалась під пропаганду. Да, да, так? Що в нас були про російські політики, як ми не вони, то такого б не трапилося. Це так була така позиція. Угу. Ну, тобто я винила а коли і тих, тих. Я от 24 лютого я прям. Це от, коли повномасштабне почалося? Да, коли почалося а повномасштабне. до цього в тебе була отака? Так, да, я навіть спитала у росіян і у медійних, з ким спілкувалася, що ну от у нас такі новини з'являються, що Росія напа... буде нападати на нас. Що ви думаєте? Ой, да кому ви нужни, ну що, хто на вас буде нападати? Нічого такого не буде. І ти так і думала? Я думала, що нічого не буде, так. Да. Жалкую, що там будувало? Щось, що там було? Я тобі скажу, що ну, я не те, що жалкую, це як пройдений етап. Тому що ми діємо згідно обставин, в яких ми опиняємося. І приймаємо, коли ми приймаємо рішення, то це правильне рішення. Тому що у нас немає шансів на е, прийняття одного того самого рішення в той, самий час. Я вважаю, що це була велика помилка. Е, Виправити її я не можу, це моє минуле. І от коли отак тикають, от що, як каже, ми з моєю кумою з психологом розмовляли, що це дуже неправильна позиція. Треба діяти в інтересах своєї країни. Якщо в інтересах країни такі люди, як я, як, наприклад, ті росіяни, які воюють на стороні України зі зброєю, Іноземці, люди медійні, які виправилися, осознали всі свої ошибки і звінились багато разів. Якщо вони їбать на перемогу України, то просто підтримайте, скажіть, що блін, ви помилялися, все око. Тому що, якщо тут ми почнемо обирати, а хто тут правильний чи неправильний українець, що залишиться? ну, скільки? 100 тисяч? За те, що я зараз якось виправдовую і создаю образ хороших русських. от ми спілкувалися нещодавно з товаришем, знайомим, що просто з Бердичева. Ну, типу, це таким товаришем, з кінтом, і кращий друг, і його брат. І ми з ним говоримо: типу, говоримо про там, нудя, там, якихось там, да, там, да, росіян. І ми кажемо: а от якщо б у нас оце все було, що було у них в Росії, і ми б напали на когось, ну, типу. Чи виїхали ну, чи виїхали б ми з країни, і чи озвучили те, що ми вважаємо, щоб засудили ми діли свої, діли, ну, дії своєї, своєї країни? Я не зміг дати відповідь на це запитання. Я не впевнений, що я виїхав би. І більш того, ми прийшли до того, що ми б не виїхали і не сказали. Тому люди для мене особисто, які повиїжджали звідти, озвучили свою позицію, і ще якось, як ти кажеш, працюють на перемогу навіть своєю позицією. Для мене. Адекватні люди, у яких просто російський паспорт. Все. Ну, тут знаєш в чому е, хейт? Е, в тому, що ну, якби окей, дякую, що ви це зробили. Все. Ну там кланятися не треба. Топ 3 твоїх улюблених блогерів. Олексій Дурнів. Чому? Тому що. У Олексія унікальний свій стиль, він е, жартами доносить важливі соціальні меседжі, плюс е, в нього величезна команда, великий продакшн, який він створив сам. Тобто, за образом такого, що прикольного мужичка угу. е, ховається, дуже великий інтелект, е, труд. Ну, подобається мені Олексій. А величезна команда це скільки людей? В твоє, ну, величезна команда, ну скільки. Тож у щось... нього прям офіс. Ну, може, до 10 людей мені стається. До 10? Ну так. Да. У тебе ж теж є команда. команда. У ну, да. тебе ж така сама команда? Ні. Ну, може, скільки в нього? 14. Ну, у нього просто а два… — А тоді я хто, у мене 130. У тебе скільки? 130. 130 людей, да? на тебе працює. Хто я тоді? Ну Який мене інтелект тоді, якщо ти. Ну, Рахуєш по цьому. <ріст> ти гарний організатор. <ріст> Я просто не можу організувати 4 людини 130, реально. Ну, там взяли від 100, від 100 людей, просто відділ продажів дуже багато людей. Помаїть. Ті люди, кому ти платиш зарплатню, ти маєш на увазі, так? Да. І да. скільки ти платиш грошей? Теж різні ну, от сидить ліза. <гуми> ні, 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 -ні. ні. ні, ні. скільки в тебе обходиться оці 130 людей зарплати. Я не можу сказати точну цифру. Це багато грошей. О, а ти би пішов без коштів? Чесно? Угу. — Чесно? Угу. — Серйозно? Якби був дівчиною? Я тобі кажу про тебе. А, можемо питання по-іншому поставити. Ти Не був дівчиною, сорі. Поставимо питання по-іншому: за скільки я готовий був би переспати з людиною, яка мене хоче купити. І... — <ривання> Яка мене... приваблює? від якої мене не відвертає хоча б. Uh -huh. Та ізі. Полтос. Полтос це скільки? 50 тисяч доларів. 50 тисяч доларів? Да. Це де такий ескорт? В скорд? Це а, де такий? Це Якщо я що, можете готовий... звертатись до мене, я за 10 домовлюся. <ривання> <ривання> ну, це просто моя ціна, типу, умовно. Я готовий <ривання> продати за полтос. За скільки ти була готова продатися? Є цифра така? Не готова. Я навіть думала, коли мені треба було зібрати гроші на біонічний протез для нашого yeah. військового, там 3 мільйони гривень. Думала, Та ні, я тобі <с скажу. Коротше, 3 мільйони гривень для нашого військового треба зібрати. Люди не розуміють, що біонічний протез роблять в США, і він коштує 80 тисяч доларів. І ледве задонатили 279 тисяч. Я вже кажу, Діана, давай порахуємо, наскільки мені побачень за гроші, треба сходити, щоб закрити цей протез. І я вже чесно, я вже думала, що якби там треба було з кимось, о, хорошо. О, то ти за каже, цей протез о, я тобі б це кажуть зробила за 300 тисяч доларів за ніч з тобою. А знаєш, що? якщо та людина не відвертає, тобто, не знаю, мужик літ 40 виглядає норм. За 300 тисяч це мені в фонді сказали, що є такі зараз механізми. Коли людина не бачить і 250 тисяч коштує око, за допомогою якого людина буде бачити, ну. я би переспала і да, на, на око? Да, я би сказала. А що, собі скільки я Нічого не залишила в собі. Ну для мене ти виглядаєш святою, якою да ну, блядь. типу я, я пересплю як... за 300 косарей. І всі віддав людей на око. Ну собі звичайно, не ставлю тому, нічого. Що Це око, а сама я ну, так, гарно так Око заробляю. 250, ти сказала. А да, там 300. Око 250 тисяча. А фотосик то, на машину. Да ну, <хи> не собі. Ну, реально, ну це такі речі просто. Я гарно заробляю. Я вільна дівчина, яка може займатися сексом з ким захоче, правильно? Mm -hmm. yeah. Але є ну такі суми, які я не можу сама підняти. Mm -hmm. Розумієш? Mm -hmm. І я от, от, от на цю біонічну руку вже казала. Ну, якщо в когось 300 косарі є, раміни контакту став. До речі, дуже цікаво, було... — Є полтос, кстати, хтось хоче предложити. Якби То що я... ти собі залишиш ці гроші? Я? да. Частину, да. — Частину. Тобі що не соромно буде? Мені? Ти молодий, ти можеш без сексу заробити. Можу і заробляю, а ще до доход. ради благодійної мети можна. і... — Так її... я і так кучу денег на полотні, я ось був. На тет uh, в цьому 5 тисяч доларів задонатив, просто закрив да. збор. Сразу. Всі наші, ну, я вибачаюся, я вибачаюся, можна сказати, що ну, якось ну, сиділо купу артистів, мені було соромно там сидіти, того, що, блядь, просять тисячу гривень, дві тисячі, ніхто не піднімає, блять, руку. Може, грошей немає артистів. Ні, там були такі артисти, в кого да, є були? гроші точно. Ну ладно. Ну, є, там в когось, може, і не було, але там були такі, і блогери були. І ми сиділи Саша і садисько просто, отак от. Так от. І ми закрили ну, я не буду коротше я п'яти я я доначу гроші, розумієте, не то що я така ти такий корисний, все собі забирає. Але якщо кажу, якщо б я за полтос переспав, я кусь би частину віддав. би. Можете нас в пакеті взяти за 350 тисяч. 300. Було ще цікаво, поняв в моменті. от що… за 10. Ні, не мене за 10, я скажу, що я за синька домовлюсь за 10. мене за 10, я не буду. Ні, ну куди, донати потрібні. Я гарно було момент, коли Роміна сказала, що вона рахувала, скільки би побаченні потрібно було б зробити. Да. І це да. прикольна тема. Типу, що дійсно дуже багато людей звуть на побачення. Мене? Ну, да. Так. <реш> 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 просто в сторісах я неодноразово бачив, коли Роміна робить запитання, ага. і там йде така коли я там, там про пробачення, про стосунки. Да, прям це така цікава тема в неї завжди. Да, да. Тому ну, цікаве це ж питання. Це постійна тема. Мені пишуть багато людей. Але я не можу зрозуміти, вони зі мною спілкуються як журналістом, чи я подобаюся як дівчина. Тому угу. що мені, якщо прямо не сказати, що я тобі зараз пишу як дівчині, угу. я думаю, о, класно, мене люблять як журналіста, поважають. Угу. Угу. Ну хорошо, а багато пише людей як дівчині, хлопців? Ну хлопці пишуть, але я ж я не знаю, як Ну, на побачення, звуть ну, звуть на побачення, так. Да. Оце теж не зрозуміло, Звуть на побачення, чи хочеш побачитися зі мною як журналістом. кажуть, хочу з тобою на побачення там піти. Пишуть, так. Але ті, хто отак прямо пише, мені мені не подобалося. Мені треба, щоб мені писали прямо. Але ті, хто так от прямо пише, мені не подобається. <рі> хлоп... Я не розумію, а коли прямо. ну мені не робите, подобається. Скажу. Ну, що от пацанам, з по Ні, ну зустрітися. Є хлопці, які мені подобаються, наші військові, але. <рі> тобто військовий шанс є. <рі> я вже це озвучувала, що я готова будувати стосунки з людиною, яка або сама безпосередньо приймає участь у війні фізично, або ті, хто інтелектуально. Також е, залучені, або ті, хто фінансово. Або mm -hmm. це має бути іноземець, якого притягнемо сюди, <говори> буде, буде в іностранному легіоні Лігіоні воювати. <говори> Другий блогер. Ти назвала одного? Дурнів? Так да, Лева на джипі. Mm -hmm. Чим подобається? Подобається мені mm -hmm. всі хлопці там, і особливо Андрій Лозан як менеджер. Тому що він зміг організувати великий колектив. І як мені самі хлопці казали, що коміки це, як правило, ну якісь не дуже багаті люди, тому що немає цього менеджера, який би направив їх. А Андрій вміє це зробити. Плюс він мені подобається інтелектуально і взагалі подобається. Нормальний пацан. Нормально. Пішла б з Андрієм? Якщо. б Пішла вона? Да? Андрюха, ну, Бачиш, ми все за тебе зробили. Звертайся. Що для тебе хайп? Своїми словами, поясно. Хайп це коли ти робиш певні е, речі, які е, збуджують мозок людей, викликають реакцію. і... Дуже добре, коли ця реакція негативна, тому що це приведе більше уваги до того, що ти робиш. Ти використовуєш хайпчині? Подумай, Виходь з того, що ти тільки що сказала. Якщо взяти початок ведення мого YouTube каналу, то я брала інтерв'ю і порноакторки, і брала такі теми, і запрошувала в гості таких людей, які викликають певну реакцію. Так. Зараз. Протягом останніх двох років. Протягом останніх двох років так. Я ж кличу до себе блогерів, які викликають спірну реакцію суспільства. Та росіян. Так, да, росіян, полонених. Виходить, що так. Так. Це загалом для тебе це погано чи гарно використовувати хайп? Тут залежить е від того, як це подавати, екологічно чи не екологічно. Е от такий хайп, як використовують певні блогери, ну в тому Давай, числі і наприклад. ти. Угу. Так. — Я би от, Наприклад, не який, який саме. Ну, ці всі ваші штуки, коли починається сторіс, що. Я сьогодні прокинувся, отримав на Капоті квіти, від кого ж ця записочка а який прийшла. Це, хайп? це що? Це просто лінія інстаграму. Ну, Підігрів інтересу до своєї сторінки, начебто хайп. якесь особисте життя. Так, який це хайп? Підняття рейтингу. Це, просто, рейтинг. це е, ти робиш контент, який релевантний. Е, тому що хочу бачити інстаграм. Інстаграм хоче бачити залученість аудиторії в твої сторіс. щоб люди з першої до останньої історії дивились, тоді він буде показувати твої кружочки попереду. І просто, якщо ти ну, людина, яка розуміє ці алгоритми, ти починаєш під них підлаштовуватись і все. Просто ну, можна робити це тупо, як там записочки і т.д. а можна робити це грамотно. Типу, і я не роблю отак, от як ти кажеш, якщо є записочки, то це дійсно є записочки. Я їх сам не ставлю собі ці записочки, і це просто лінія мого життя. Тобто, ти хочеш сказати, що тобі якась дівчина? Мені дві дівчини. Одна дівчина залишала на капоті на єліки, а друга прислала подарунок, з який мене стоїть на, на столі, і вони всі залишили інстаграми. І якщо ти мені не віриш, я тобі можу показати навіть після зараз інтерв'ю їх так. інстаграм. І що, який у вас розвиток? Ніяко. Ну, вони мені не сподобали зовнішньо. <звук> ти навіть ну, не написав. Ви... Ні, я відповів, дякую, але мені, ну, типу, я ну, як... ну, не зайшли просто і все буває таке. Ну, типу, це не хайп. А я думала, що це хайп. Ні. Ну, добре. Ну, тобто, давай, так, є же слідування певним трендам. Для того, щоб блогер залишався доволі-таки довго популярним, треба слідувати трендам, якісь знімати ролики. на… Е... Треба потрапляти в бажання людей. То у бажання людей Тобто той потрапляти, контент, який так. хочуть бачити люди. Бути тим, ким хочуть бачити люди, тому що ну, це дивись. задача медійної людини. Якщо ти сам по собі дуже цікавий, і ти в, ізначально той, кого хочуть бачити люди, з'їсть оце ну, алхім. Алхім це, це та, та людина, яка уже хренову тучу років залишається актуальною так. і її дивляться, і буде дивитися, тому що вона потрапляє в бажання людей. Люди хочуть підвищити за рахунок блогера самооцінку, хочуть люди хочуть когось поховати хочуть. Люди хочуть почути те, що думають насправді всередині, хочуть, і вона це каже. Вона потрапляє повністю в бажання людей, тому вона актуальна. Тут розумієш? залежить, розумієш, і? я е, постійно, навіть коли знімаю якісь спірні теми, я е, намагаюся, щоб люди отримали якусь користь. А у тебе можна, це через... розвага більше. Ні, стоп. Я привертаю увагу людей за рахунок якихось інфоприводів, але. В мене не те, що користь, ну, типу, так, я на цьому можу заробляти, так я продаю навчання. Але після цього навчання тисячі, зараз уже десятки тисяч людей заробляють великі кошти. І ніхрена себе це не користь. Я вважаю, що це прямісінька це користь. користь. Я продав зараз урок за 5 доларів. Я купив дуже багато людей. Так я заробив. Але ці люди мені пишуть в слізах з благодарностями, тому що вони отримали таку інформацію. Куп не отримали ніде абсолютно. Я вважаю, це п'яти користь. До речі, до речі, ти ж цей урок продавав, щоб потім зібрати гроші і задонати зібрати. Так, да. ми зібрали ми будемо донатити. і куди ви задонатили? Ми задонатили, занувати. Це сума буде не, велика сума. Ну буде. це благодійне було. Ні, це не повністю благодійне, Це а, частково. частково. Частково це благодійне. Я ж Тобі казав що коли в аудіо запису. Ми ну, відправимо достатньо. Ну я поки що не буду казати цифри, але це буде ну тобто, ти оплачуєш роботу команди? Ну, ну дивись, я і заробляю все. А? Звісно, я заробляю сьогодні. Плачу роботу команди, але звісно, частина з цього. Ну, і це буде велика сума, вона піде на ЗСУ. Так. так як і завжди, у мене постійно, в мене регулярна допомога. Армії постійно в інстаграм мене нема такого, що я постійно в контексті війни, але раз в місяць, раз в півтора місяця я їду з машинами за свої гроші. Один раз я зробив зробив збор на 500 тисяч. І то за цей збор я сидів в інстаграм і отмічав людей, які мені донатили по 10 тисяч гривень. Отмічав і робив їм рекламу. Тобто, типо, це не був збор, що вони просто забажали гроші. Я відпрацював це все. Тобто заробив ці кошти, розумієш? Тому, типу, я постійно допомагаю, а хайп це можливість. Ну Для мене да, інструмент для мене заробляти кошти і допомагати. Mm -hmm. В тому числі, розумієш. Тому для мене нічого поганого цього немає, якщо це робити адекватно. Тому що раніше я робив неадекватні речі. Типу, були речі неадекватні. Так. По грошам. Наскільки ти більше заробляла, коли робила інтерв'ю російською мовою? Mm -hmm. Ну Це в два, в три. Is, uh, давай так, у мене ж є. З uh... Давай так, коли почалося повномасштабне вторгнення, мій заробіток за перший рік впав в три рази. Зараз він зрівнявся з тим, що було до війни. Так. А, Тобто не сильно більше. Ну тобто Ні. Ладно. мене навіть дивляться 20% росіян, дивляться українською мовою, все їм нормально. Угу. Хорошо. Ну, скільки ти робиш з Ютуб каналу, наприклад? Не, ну, не будемо брати якісь інші сфери. А, е сама монетизація... Все разом. Реклама, монетизація. Ти заробляєш взагалі з цього проєкту чи ні? Це дуже важко, тому що може бути одна реклама, може бути нуль. В середньому. Давай так. Мені треба заробляти обов'язково 10 тисяч доларів на місяць для того, щоб платити команді. Угу. Ти заробляєш? Мені треба а заробляєш заробляти. Чи ні? Тобто я заробляю більше. Більше. Тобто, люди. Оператори, в всі тебе інш... команда виходить 10 тисяч доларів. Так, мої поїздки на Донбас коштують 100 тисяч гривень за одну угу. поїздку. Хорошо, після виплати а, команді, скільки в тебе залишається на життя? Я не знаю. Нерахуваленьку? Ні. Не рахувала. О, ти відкладаєш якось кошти? Чи як, як в тебе взагалі побудована от, фінансова твоя стратегія? Просто лежать собі на Фопі. Коли треба, вивожу на картку, витрачаю. Ну тобто ти вистачає на особисте життя? Звичайно, звичайно. Коли накопичуються гроші, то я вивожу, роблю великі покупки. Які, наприклад? Машину купила. Яку? Audi Q3. За свої гроші. Ну так, з YouTube. Декілька років не виводила гроші. А ти не боїшся зараз купувати машину? Так, це я її три роки назад купила. А, окей. А зараз? От я. Хотіла би замінити машину, і я спілкувалася з військовим, кажу: слухай, він мені каже, я хочу собі нову машину, uh -huh. штурмовик. Uh -huh. Я така, нову. Він каже: Ну да. Я кажу: слухай, я теж хочу uh, замінити просто. Терзавори на фронті. Я теж хочу замінити машину, але мені якось соромно купувати, тому що. Чого? Ну, якось ну, ці гроші можна, наприклад, на зйомку тих самих випусків витратити. То ти жалко чи соромно? І жалко, і соромно. У мене є така проблема, що мені жалко купувати собі. Угу. В мене є е, от я можу сестрі, друзям, комусь на контент витратити, але якщо я щось хочу сама. Така, блін, та оце така сума. Краще я витрачу її на зйомку випусків. Якщо витрачу на випуск, то згенерую в 10 разів більше донатів. А з цією машиною теж думаю, з одної сторони така: ну я же дівчина, ну, ти я, щас, я реально взагалі про донати, от, ну, тіпи, не згенерую більше грошей, не зароблю більше грошей, а реально ти хочеш донати, в тебе всередині, от є іскрення, да, желання зібрати якомога більше грошей з випуску. Правильно розумію? Звичайно, я ж для цього і знімаю. Тобто, дивись, я витратила 100 тисяч гривень на поїздку, з якої військові отримують мінімум 2 мільйони. Угу. Я знаю багатьох людей, які допомагають на космічні суми. Але вони це не роблять, тому що це, ну, це давай так. Вони це роблять із егоїстичних якось своїх потреб. Показати, розповісти, показати, які хороші. Е Потреба може бути навіть в тому, що ти просто віддаєш, так, щоб тобі прийшло. Ну, багато людей розуміють, коли віддаєш то і приходить, коли кому більше потрібно. Але це все роблять із егоїстичних потреб. От ти допомагаєш чесно, із егоїстичних потреб, чи реально прямо ти патріотка-патріотка ну, і ти готова покласти душу за те, щоб ну, перемогла Україна? Я готова, я навіть готова піти воювати, якщо треба. Так. Да. От просто чому я. Ти так можеш сказати? Ну, в мене буде трішки інакша позиція. Саша, я готова. Я знаю, що я можу в одну поїздку поїхати і не повернутися. І тому оці коментарі, коли мені пишуть. Е... Ну, ти впевнено сказала на рахунок того, що ти готова піти воювати. Я тобі повірив, чесно кажучи. Ну тому що я це бачила. Я знаю, що потрібні люди на фронті. Дійсно. І коли в мене беруть інтерв'ю. І відривок викладають в Тікток, uh -huh. і потім там пишуть коментарі. А звідки ця нафарбована знає таку інформацію? Що вона пиздить? А я тільки повернулася з напрямок Соледар, Авдіївка, Бахмутський напрямок, Куп'янський напрямок. І я бачу ситуацію, я спілкуюся з військовими, і тому я можу сказати зараз, що у росіян дуже багато FPV-дронів, що у них є FPV-дрони з приладами нічного бачення, що вони хотіли. Ху... Вже скрізь і треба активізуватися і також багато донатити. І також я можу сказати, що війна не закінчиться завтра, післязавтра, що треба готуватися. Я це можу сказати, тому що я довіряю нашим військовим. Я коли їжджу на фронт, моє життя залежить від військових. Хорошо, ми заторкалися теми побачень. Так. Е, мені цікаво, які тобі подобаються чоловіки. Тобто, ну тут можеш назвати п'ять якихось рис, які тобі обов'язково потрібно, щоб вони були в чоловіка, в твого партнера. Ми ж кажемо зараз не про візуальну. Про спілку. все. Одразу. Ой, ну якщо подивитися на те, з ким у мене були стосунки, то це е, ну, дуже схожий типаж. можна просто взяти фото хлопців. Борода. Борода, да, темненький, е, середнього зросту. Uh, тобі подобається середнього зросту. Я, у мене немає, розумієш таких критеріїв, що я обов'язково шукаю собі середнього зросту. Просто якщо подивитися чоловіків, які були зі мною, то вони між собою схожі. Uh -huh. Оце як буває, що чоловік постійно обирає білявок, хтось обирає брюнеток. Uh -huh. е, ну, от, от так трапляється. Е, мені подобається, щоб ця людина була спокійною і врівноваженою. Uh -huh. е, Тактильною, потім е, зі здоровою менталкою угу. е, щоб був досвід стосунків угу. до мене. Ну, напевно, розумієш, я раніше хотіла собі партнера, з яким би ми були от. Партнери, як в серіалі Карточний домік Кевін Спейсі і його дружина. Мені здавалося, що це ідеальна модель стосунків. Зараз я розумію, що мені хочеться близькості з людиною для того, щоб ми були друзями, щоб ми були на одній хвилі. Думаю, що є така проблема, що чоловіки чомусь бояться мене. Наприклад, зробити перший крок. Угу. І не дивлячись на спокій і інтелігентність, ця людина має бути, ну знаєш, за типажем не боятися йти вперед. Угу. Тому що, якщо там запропонував один раз і я відмовилася, може я посоромилася угу. і треба спробувати ще раз. Угу. Скажімо так, цілеспрямовані. я япой. Так. Угу. А скільки взагалі було хлопців в твоєму житті? Якщо брати до уваги от прям такі нормальні стосунки, то три: це в університеті, Віталік, і потім е, Женя. Угу. Найсерйозніші це Женя. А якщо несерйозних стосунків, таких, які були, умовно знаю, тебе ну, були стосунки як там на недільку. Там. Не знаю, зайняти сексом і розійтись. Я дуже зважено приймаю рішення. Тобто те такого не було нікого. Щоб зайнятися сексом і розійтись, такого не було ніколи. Було таке, що поцілувалися, все норм, потім зайнялися сексом, а потім я боюся. Я така, блін, е а точно треба ці стосунки, а точно цей. І починається в мене процес в голові, що. Ну, тобто, якщо ти йдеш на, там, на крок, умовно, ми лягаємо разом в постіль, то ти собі в голові вже малюєш, що ви маєте якісь стосунки будувати. Так. Да. Просто, типу, як там деякі дівчата є, яким просто кайфануть, так в тебе не працює. Та в мене я голову не можу розслабити. У мене, я не знаю, якось мають співпасти обставини. Щоб нічого не відбувалося, щоб я ні про що не думала, просто переспати. Н -н -н. Перший секс він був крутим? Чи був, як у всіх? Не дуже. Ну, як у більшості. Перший секс у мене був, я тобі скажу, мені було десь вже 20, може, 20. Коротше, десь другий курс університету. Було важко. Всю ніч намагалася. І що не вийшло? Я вже на ранок, що ну давай, вже спробую. Якось треба було піднажати. Ти що не вторгнеш? Ні, все було нормально. Ну, як, ну, боляче. боляче. Треба ж видержати це. Він не хотів мені робити боляче. Я не хотіла собі робити боліще. Якось Ну, Намагалися. Кілька разів на тиждень от, для тебе е займатися статевим, ну, скажімо так, сексом. Статевим сексом mm -hmm. статевим сексом для тебе буде ідеально. Це ми говоримо про початок стосунк? стосунків. А розкажи, як ти це бачиш, про початок, про кінець. Ну, коли початок стосунків, і ви тільки починаєте знайомитися, то це може бути навіть щодня і декілька разів в mm -hmm. день. Якщо ви вже насолодились один одним, Якщо це десь е, на відпочинку, то може бути і декілька разів угу. в день. Якщо це в Києві, то якщо у мене було раз на тиждень, то це вже було багато. Багато для тебе? Для mm -hmm. тебе багато. Mm -hmm. Тобто не, не хочеться тобі? Ні, тому що в мене мозок зайнятий був якимись нерв'яками. Тобто, такі ви лягаєте в кровати? Но... І ти такий, ну, я голова болить. Це така історія? Чи ні? Я б, наприклад, могла працювати до 12-ї ночі ага. і. Там якісь обстріли, я вже не думаю про секс. Або треба кудись їхати, якесь інтерв'ю. От у мене для того, щоб стався секс, треба, щоб співпали обставини. Ого. Розумієш? Треба, щоб голова була вільна, не хотілося спати і не зранку, тому що зранку хочеться спати. Коротше, якщо це не вдома, то більш вірогідність, що щось відбудеться ніж коли вдома. Mm -hmm. На інтерв'ю Єви Коршик. Кор Коршик. Кор Коршик. Кор у Єви Коршик у Єви Коршик. Він сказав, що цитую: допоміг землячці умовно, з першим випуском. Так? Не з першим. Коротше, з е, випуском на Ютуб. Ти тільки починала тоді канал? Так, Роз, так, Розкажи, як він допоміг. Uh, я тоді навчалася в Москві і. Тоді це був початок ведення мого Ютубу. Mm -hmm. У мене вже було тоді точно десь 10 тисяч підписників, я взагалі десь за півроку набрала 100 тисяч підписників, чи півроку, чи 9 місяців, коротше. І я якраз сиділа з дівчиною, яка казала, що допоможе мені з YouTube, там, познайомиться mm -hmm. з операторами. І тут ми сидимо це, все обсуждаємо і заходить Кієфстонер. Кієфстонер тоді був зіркою. Я сижу, кажу, Альона, мені треба до нього підійти запросити його до себе на інтерв'ю. Uh -huh. Вона каже: підійди. Я така, блін, неудобна, звісно. І тут ми вже думаємо йти. Я така, блін, якщо я не використаю цей шанс, ну, у мене такого в житті більше не буде. Uh -huh. Так я думаю, блін, підійду. Ладно. Я підходжу, кажу Альберт, добрий. день. Мене звати Раміна, я також з Києва, я веду свій канал з інтерв'ю, починаю. Приходьте до мене на інтерв'ю. І він каже: в салі без проблем, мала, я прийду. Я така охренеті. Він навіть не спитав канал, Вдруг я йому якусь херню пропоную. Я така ну Такий чувак крутой, просто охеренний. Просто я вже собі надумала, що ну, Альбір, ну це ж, по-перше, у нього ж такий образ, простой парень, По-друге, думаю, блін, оце приклад, да? Да. такий широкий жест, якої-то вообще, яка я Пишу йому, домовляємося про інтерв'ю, записуємо це інтерв'ю, де Альберт себе поводить ну, в такому для себе стилі характерному, але ж тут залежить від людини. З кожною людиною можна себе поводити по-різному. І коли він так поводив зі мною, я не відбувала оці всі шутки, і на фоні мене він виглядав ну, трохи некультурно, про що написали підписники. Інтерв'ю набрало півмільйона переглядів, і мені Альберт записує повідомлення, що раміна, будь ласка, видали цей випуск, тому що ну, мої близькі, якби не поняли мене, ну коротше, просять видалити. Я кажу, хорошо, Альберт, я видалю цей випуск, але ну, я ж починаючи блогер, мені ж теж хочеться і контент, і гроші я витратила на цей випуск. І uh -huh. я кажу: у тебе є в друзях Аня Сідакова, в Олег Майами, тоді був. І я кажу, будь ласка, ну когось мені дай, щоб в мене був контент. Тому що, ну, він каже: хорошо, коротше, спасіба, я цей. Потім він йде на інтерв'ю до Анатоліча, якось там каже, що, ну, знаєш, якось неважливо, він сказав, що да, я пішов попросив у нього удаліть випуск, вона удаліла без цих всіх нюансів. Сестра каже, Раміна, а скільки на тобі будуть їздити люди? Ну, скільки. Альберт сказав, удаліть відео, Асті теж, ну ти взагалі себе не ціниш, ну, чого ти хочеш досягти в житті, якщо на тобі всі їздять. Випускає відео, вона знала, куди йшла. Ну, ціни себе. І я така, да, Діаночка, ти права. Треба і Ківстодера відкрити відео, тому що вже е, десь рік пройшов, угу. ані Сідакова, і нікого на інтерв'ю в мене немає. А... І Асті випускаємо. І проходить час, і в мене на пошті лист від е, на той момент дівчини Альберта. Про те, що вона, як його представник, просить видалити відео з каналу, оскільки в мене немає дозволу на зйомку цього відео. А в той момент я починаю якраз зустрічатися з Євгеном, який працює юристом. Uh -huh. е, ну, У нього своя юридична компанія. І я кажу, Женя, що робити? У мене є дозвіл на публікацію інтерв'ю. Я шукаю переписку з Альбертом, де він каже в кружочці: все, все окей, запускай. Тобто, погодження є. Він там юридично відповідає на. Ці запитання на цей лист. Ну і що вже е, я і для дівчини стала врагом народу, і для Альберта сказала, що я Криса. Е, ось відео набрало полтора мільйона. Зараз воно не на каналі, як і Артик і Астіна на каналі, через їх позицію щодо війни. Mm -hmm. Ось така ситуація з Альбертом. Ну тобто, ожидання реальність. Тобто, ти, якщо кажеш, що ти рубаха парінь і готовий допомогти починаючому блогеру, угу. то поводь себе достойно, а не оці всі маніпуляції. І тобто, це виходить, що він мені кинув кость, я її цей, взяла і він буде попрекати мені тепер всю життя. Дивись, До того, як ми з тобою познайомились, ти мені здавалась знаєш, здавалося, е, жорсткою. Так. Е, дуже впевнений в собі, там самовпевнений навіть, знаєш. Е, дівчина от, яка може рвати і метати, все, знаєш. Там. Потім я з тобою познайомився, підтвердилися да, ці, ці штуки, але я ще побачив іншу сторону, побачив, у тебе є комплекси якісь, свої, да, є якісь страхи. Е, насправді, зараз на інтерв'ю все одно. типу, Ми коли з тобою в житті спілкуємось. Ти більш е, м'яка. Тобто зараз ти така прям все одно розумієш, що дивляться люди, все одно в тебе відповідальність є за те, що ти говориш. Ти типу, Бо я сижу з тобою, от як я з тобою в житті общався, так і тут я сижу. Говорю, все, що думаю, поймаю? Ну ти більш спокійний зараз. Але я кажу все, що думаю. Ну, типу, прям, от те, що я і тобі казав, на на, на тих зу, зустрічах, якщо ти пам'ятаєш, я думаю, що кажу. Яка ти більше насправді жорстка, впевнена в собі, е, чітка. Чи все-таки десь трошечки не впевнена в собі, десь щось тебе постійно, не знаю, якісь от розмови саме собою проводиш, копаєшся в собі, хто, яка ти більша частина свого життя? Я більшість частину життя дуже сильно думаю перед тим, як е, зробити крок. Е, якщо я в професійному житті дуже прямолінійна, дуже такий захватнічний метод е, роботи, то в особистому житті я більш, як би сказав, легка. Якщо прям про чоловіків казати, то я дуже багато думаю. Я вибираю ідеальний час, е, який ніколи не наступить. Ну тобто, якщо мені треба зустрітися з кимось і піти на побачення. Для цього, наприклад, я думаю, що я маю закінчити роботу в шість. Потім це в мене так шляпа поїхала. В мене має бути помита голова. Виглядати нігті так. Потім. Я бути не після зйомок. Я маю нафарбуватися. Ти розумієш, що це. Потім, дивись, Господь. я думаю, так, ми з ним поїдемо, щось зробимо. Потім, е якщо я йому сподобаюся, то мені доведеться потім з ним ще побачитися. Бахмати граєш, життя живеш. Я щось не можу. О, ти я потім думаю, що блін, але ж ти так. Е полетиш. Я полетів так, коли так багато думав. Я дуже багато думаю, і на це виходить дуже багато енергії. І тому І тому катушу не злетиш. <гум> <гум> я тобі клянусь. <гум> я якщо, просто... ти, якщо ти не перестанеш жити простіше, трошечки від, відносини до життя простіше, то ти реально так злетиш, катуш. Я Я, ти, ну, я тобі розказував. Я полетів саме через те, що дуже багато думав. Да. І прораховував все наперед. І намагався зробити так, щоб все було безпечно. А я. І ідеально. Постійно продумую, блін, а якщо я напишу це, як людина відреагує? А він мені відповів без е е смайла. Це означає, що він не радий зі мною поспілкуватися, то може йому більше не треба писати. А якщо я пожартую, не подумає він, що я підкатую? Поняв тебе. Або а якщо я зроблю що? комплімент, як людина відреагує? Ну от прикольно, що ти це проговорила, того, що я думаю, що мало де ти розказувала про те, що в те в тобі є такі. В мене моменти. є. Я дуже сумніваюся, я навіть сестрі. А як ти думаєш, нормально зателефонувати? Чи спочатку треба написати? Чи можна вам зателефонувати? А нормально зателефонувати в суботу о 12, -ті. Чи краще зробити це в не в понеділок? В тебе як тебе батьки виховували мені? Сказали. Дивись, краще це зробити не в понеділок, тому що в понеділок велика навала роботи у людина, тому в треба зробити суть, у вівторок. Суть я поняв. Да, він прокинувся, напевне. Це я і про роботу кажуть. Становіть і вона і, і, і і дуже багато поток. зараз. Уже думати. <рес> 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 і в мене ступа цей поток. Скажи мені, як тебе виховували, тато. І <гану> він буде тебе оберігати все твоє життя. Хоча ні, всі чоловіки погані, окрім юристів і економістів. <гану> всі нормально. Ці чоловіка і вибрала, так. <гану> Кстати, да. <гану> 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 Мама, мені здається, що їй не було байдуже на мої бажання. Тобто, я повинна була відповідати якомусь шаблону ідеальної такої хорошої дівочки. І тоді я їхала з батьками на роботу, сиділа з ними весь день, угу. і потім ми їхали в Макдональдс пожерти разом. Хорошо. Назви три комплекси, яких е, ти б хотіла позбутися в першу чергу. В першу чергу я б хотіла позбутися комплексу. Е, знаєш, я скута, отака. Забралась. Угу. Угу. Мені дуже подобається, як дівчата танцюють. Угу. Мені б дуже хотілося, але я хвилююся, що я буду як палка, і тому я не пробую вже дуже ну, багато спочатку, років. По точно як палка, але ж потім це все вирівнюється. Палки Точно? Ну так, да. <гум> Дивіться, ані, я ані, чесно не преподаватель <гум> <ти>? по танцям. <гум> але мені здається, що якщо працювати над такою сферою, тим паче у людини якась дібна, да, то в неї все вийде. Я от хвилююся, я дуже багато років хочу танцювати. Але через те, що. У мене є цей комплекс, що в мене не вийде. Неможливо. Ну, я, я відповім кожному, хто буде робити кожен день і танцювати або щось інше. Неможливо, щоб ви потім це погано робили. Так, так, це не просто воняю. неможливо. Окей, хорошо, а, наступний комплекс. Ну, я не знаю, це комплекс чи ні. Я постійно, коли знімаю випуски свої, я незадоволена. Угу. Я кажу: мені редактори питають: ну, як ти зняла? Я така, блін. По-перше, я така була втомлена, що я не пам'ятаю, про що ми розмовляли, угу. спала 3-4 години. По-друге, ну мені здається, що треба було і підготуватися краще, і розмова. Мені хотілося б, знаєш, як е, оці люди, філософи, сидять такі, ну, там це то і те, то, ту тему підхопив, там. а це було б, там, в 46-му році так-то і так-то. А там було те -то, і те. -то. І мені б теж так хотілося. А, Ти таксно обіцяєш, а там ну то-то, то а потом. Мені ну, і... хотілося бути, знаєш, експертом у всіх сферах. А, це ж неможливо. Так, і ще третій комплекс треба. Да. Угу. Напевно, на сприйняття свого тіла. Ага. В чому заключається? Ти не подобається? Та Постійно, здається, я бачу в дзеркалі, що я виглядаю гарно. Але оці всі знаєш, фотки дівчат, у них і попа стоїть, і кожа ідеальна, і коротше, і все так хорошо, і фотки це ж одне. А що в житті там трошки? А я по... не знаю, Одно. що там завжди не так, як на фотках. Я якось була на пляжі. Це до початку, воно штав і, і бачу, така дівчина йде. Всіх стрінгах, і в неї немає ціліліти. Я просто бачу, вона йде, а целіліта немає. Я така, блядь, ну що? Тільки у мене в житті цей що. Да. Так, так надо ну, її ну, паритись, якщо це генетика. Ну, працювати ну, над собою і все. Ну, робиш у це все можливе і хуй забудеш. Ти музику українську слухаєш? Так. Назви топ-3 найкращих для тебе, виконавців українських. Ага. Тіна Кароль. Ага. Ого. Прикольно. Мені дуже подобається ціна Кароль. І як вона виглядає, і оця пісня на світі класна. От з нових мені дівчина подобається Кажана, правильно, чи як? Mm. Оце Цікаво. прикольно. Угу. І зараз я просто намагаюся, щоб з різних категорій була музика, і більш молоді. І ті, хто до О, Макс Барських. Оце просто, коли у нього вийшла пісня Зарепат, я така. Нарешті у нього. от Макс вже постійно випускав російськомовні пісні, вони ставали хітами. А українською от, переклад не дуже йшов. І от такого треку в нього, прямо щоб заїв, не було. Ну, я не кажу про патріотичні пісні. Угу. І коли ця зарапат вийшла, я така, о, клас. Нарешті у Макса поперло. Я була на нього першому концерті, який він тільки давав в стереоплазі угу. після того, як став відомим після фабрики зірок. І зараз. Кайфуєш. Так, мені він, він мені дуже подобається. Давай прокоментуємо статті про тебе. Давай. Фото нареченої Віталії Козловського підірвала мережу. Що там, я в купальнику? Ти знімалася голою. Угу. Типу, там, да. uh -huh. там голі груди були. Ну Що? Да. Ну, це ж плейбой Всесвітній відомий журнал. Ну, типу, розкажи про взагалі враження Як сидіти? Ну, типу, ти, ти ж сиділа голою перед ну, камерой. А да. я ж була в джунглях Амазонка. Ну, комфортно було? Ну, якщо погоджуєшся на щось, то треба вже робити. Угу. Було стрьомно, але що робити? Я ж погодилася? Погодила а чому ]ся. вирішила погодитися? Я вирішила погодитися, тому що це всесвітньо відомий журнал, е, тому що треба було підтримати медійність після проєкту Холостяк. Угу. Onліfans. чого не заведеш собі ти? Я не знаю, що там показувати. Груди. Ти ж показувала на цей бой. А на да, більше ну буде це ж треба займатися цим, щоб це було естетично. Ну ти прикинь, То це шо? як ти бачиш, як прикинь, я себе скільки... після фоткую, так і груди покажу. скільки ти грошей будеш заробляти, можна за свою віддавати, знаєш скільки? Так, да, якщо б хтось займався. Та я думаю, що мені заплатять гроші, щоб я видала свій аккаунт. Це антисекс, чесно. Що, що шо? Чому? тільки. Ти аккаун? вважаєш, що ти погано виглядаєш? Я вважаю, що я гарно виглядаю, але То. я не вмію фоткатися. Не, ну, так, ну, якщо ти... б хтось займався, хтось поки класно фоткав Ну, це ж треба ну, дивіться, виділяти Ну, виглядати. Я тобі дивився фотографії на плейбой, ти ходь ти виглядаєш. Ну, це ж треба виділяти час, розумієш, Щоб це стати, туди-сюди. Ну, це два це часа сйомки. Ну це неорганічно з моїм образом. Мені так, Окей. донатять люди гроші. Це неорганічно з твоїм образом. Плюс. Хороша. Раміна розказала, чи товаришує зараз з нареченим. Ага. Чи ти ви з нареченим? Так, в гарних стосунках, в звичайних людських стосунках. У мене враження, начебто між нами нічого і не було. Так? Да? Угу. Якось та психіка спрацювала. А Скільки вже пройшло часу після вашого? Е, ну, от коли вийде твоє інтерв'ю, це вже буде рік. Mm. Окей. А ти звертаєшся зараз до нього з якоюсь допомогою, якщо тобі треба? По юридичній частині? Так, да, його фірма веде. Тебе? Так. Да. Mm. Мої всі договори по рекламі вони mm. ведуть. Раміна зізналась, чи готова до нових стосунків після розставання з коханим. Готова зараз? Думаю, що так. Готова, так. Угу. Відкрили сердечко. Ні, я готова, я боюся, звичайно. Але вже хотілося б. Да. Так. Аміна зізналася, чому не хоче народжувати дітей. Так, да, не хочу народжувати дітей. Взагалі. Угу. Чому? Просто не хочу. Не тому, хочеш що... втратити в них свій час? 에... Ну, це ж дитина. Яку ти народжуєш ну, на, на все життя, тобі треба дати їй освіту, проводити з нею час. Угу. Я думаю про те, що готова всиновити дитину, ну, таку постарше, не прям е, е, На це готова. Всиновити? Так. Я не хочу мати саме своїх дітей. Я не ну, якби. Не вважаю, що мої гени краще за інші гени. Всі діти плюс-мінус тому однакові. Це люди, яких можна. От я просто дивлюсь, як змінився син Інни Міршниченко і Тимура Міршиченко, якого вони встановили. А у якому віці ти б хотіла установити дитину? Ну, от, щоб не дуже маленький, такий, щоб, напевно, 5-6 років. Ага. Отак, постарше. Ну, у нього вже буде, ти розумієш, травми. Я і... розумію, і я впевнена, що треба казати дитині, що там, ми познайомилися, що ти там будеш тепер моєю дитиною, я тебе люблю, у тебе є там твої батьки. Якщо я почну стосунки з людиною, у якої є дитина, для мене це теж окей. Тобто я готова до цього. Але от саме народжувати я не хочу, тому що у мене є моя молодша сестра, і. У мене таке враження, що я була для неї мамою. І uh -huh. я вже оцей етап весь проходила. Uh -huh. Добре. Дивись, ми закінчили. Але я хочу, щоб ти написала ну, у нас формула да? формула успіху людей, які приходять сюди, і хотілося б почути твою формулу успіху, як стати одним Напевно, зараз ти є найвідомішою інтерв'юркою в Україні. Ну, За кількістю підписників так точно. От. Як? Це стати, можеш якісь помітки собі написати, а потім Та пояснити. Я можу... Оце Напиши. моя єдина. Напиши, щоб воно було візуально. просто. Давай поясни. А я тобі скажу, що у мене бувають дні, коли я з самого ранку до вечора пишу 50 листів з запрошенням на інтерв'ю. І може бути таке, що жодна людина не відповість. А може бути таке, що відповість одночасно 5 людей. Я погоджуюся, я кидаю всі справи і їду, щоб зробити цей випуск, тому що більше такого шансу не буде. Тобто, я постійно включена в процес. Хтось живе своє життя і кайфує. Я працюю, тому я маю результат, тому я не маю особистого життя. Куди направляєш енергію, там і успіх. І... Бути ютуб-блогером це важко. Випускати шість років поспіль випуски щотижня це важко. Щоб не трапилося, люди постійно мають у себе контент. І їм не важливо, що я сиділа, наприклад, 7 годин на день за цим роликом, що я не спала, що в будь-якому стані я маю записати цей ролик. І. Люди постійно дивляться на результат. Результат на табло, як казав мій колишній. То щоб зробити результат, треба. Це основне, що тебе привело? Це основне це, наприклад, коли відмовляють, а ти все одно кажеш, що е я хочу. Наприклад, ті ж самі випуски. Про які кажуть, що Роміна, напевно, з кимось зустрічається. Це постійно хтось новий у мене, з кимось співпрацює. Як раміна поїхала на острів Зміїни і зняла випуск, я просто два місяці писала, що хочу зняти цей випуск. Я просто 10 днів знімала різних героїв в різних обставинах, так само із випусками з фронту, так само із з, зірками. Якщо мені відмовляють, я все одно через час запитую, чи людина може якось змінилися обставини, можливо, хоче зробити це інтерв'ю. І напевно секрет успіху в тому, що я думаю про інтерес людей, які йдуть також до мене на інтерв'ю. Тому що це має бути взаємовигідне співробітництво. Не так, що людина прийшла до мене, я їй поставила запитання, я самоствердилася, наприклад, я отримала перегляди, а людина нічого не отримала. Я вважаю, що інтерв'ю це співпраця, і тоді виходить гарний продукт. От і все. Треба їбати і бути зануреним в свою професію, віддаватися. Угу. Це, це дуже важко. Будемо закінчувати. Я прям кайфанув. Ну, Мені здається, що ти була прям в, в більшості моментів точно щирою. Я я, я я ще досі не можу відійти від того, що ти сказала, що поїдеш воювати, але ладно. Але ладно. ну, Тобто, я досі не можу це повірити. я тобі клянусь. Хоч Ти так сказала, це впевнено, але для мене це якийсь ну, нонсенс, просто досі. Я ну, не Тому можу що то, треба дивитися правильні ролики, треба спілкуватися з військовими. Да, ти Та... в більшому контексті знаходишся, ніж я. Я тому... цього не хочу, тому що це важко. Я три дні, коли знаходжуся на фронті, мені некомфортно. І я не знаю, як наші дівчата воюють. От у всьому цьому. Навіть некомфортно не ходити в туалет в полі. От я тобі так скажу. Ну, я розумію, що Не розумію. комфортно. Оцей весь запах від <ків> тебе це все. А, Харамі, я тобі дуже вдячний, ребятушки. Якщо вам зашло, значить, можете. Поставить, що там? Лайк, поставте лайк. лайк, напишіть коментар. Підпишіться на канал, Підпишіться тому що на... щось ви дивитесь і не підписуєтесь. Як а скільки в тебе підписників? 1170. 180. До речі, от люди казали, випрашуєш підписки і лайки. Також треба це робити, тому що звідки люди будуть знати, що треба підписатися на канал. Так да, ну коротше, якщо вам не важко, підпишіться. Підпишіться, поставте лайк, щоб це відео частіше потрапляло в рекомендації YouTube. О, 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 о щоб це відео частіше в рекомендації. О-о-о! Ми думали, що я тобі думав, канічок подарити. Але я думаю, е... а ти всім дариш? Щось, Щось, так. Да. Да. Всім дарю. Да. так. Дякую. Дякую тобі, що прийшло.